Ми на позиціях прикордонників біля Сіверського Донця. Тут в кількох місцях російські підрозділи намагаються наводити невеличкі переправи для транспортування особового складу, провізії, боєкомплекту і таке інше. Щоб цей процес максимально ускладнити або взагалі унеможливити, постійно наноситься вогневе ураження. От зараз прикордонники будуть бити по одній з таких переправ з 82-мм міномету. Мінометний розрахунок готовий? Мінометний розрахунок готовий. По цілі переправа, по готовності вогонь. Пілот, попрошу дати картинку, зафіксувати розриви. Постріл! Міномет. Постріл! Постріл! А ти знаєш, де були, ходили, добирали бика, вони там, де стояло чи АЕС, чи що накрите брезентом? Те місце. Я не пам'ятаю, хто тоді літав, знайшов. Це місце недалеко звідси. Так, це рядишком. А ну подивися на тому місці, що там робиться. Там, де вони в кущах бика набирали. Стоять на дорозі, вроді би є. А ну заглянь збоку. Є. Відьмак, попередні координати по ІКСу 24533. 42-830. Міномет. Постріл! Постріл! Міномет. Постріл! Міномет. Постріл!